Калузькими святинями під такою назвою молодіжна християнська спілка «Дар» організувала екуменічний велопробіг храмами міста. Захід проводиться вперше. Він приурочений Дню Матері та має на меті об'єднати 10 калузьких храмів. Цей велопробіг називається «Калузькими святинями», що має на собі мету, екуменічну мету, тому що є екуменічний, тобто об'єднавчий. Що означає об'єднавчий? Це означає об'єднати десь, не об'єднати, напевно, що, але у діалозі зустрітися із різними конфесіями нашого міста, тому що знаємо, що є традиційні християнські церкви, Українська греко-католицька церква, так само Українська православна церква, Московського чи то Київського патріархату, чи автокефальна. Наш маршрут починається від церкви Святого Миколая, житловий масив Хотінь, далі рушаємо до церкви Святого Апостола Андрея Первозванного, що є біля привокзальної частини, потім рушатимемо попри Московського патріархату церкву Святого Миколая і далі вулицями Венеченка, проспект Лесі України, Богдана Хмельницького, усі святині, які там нас чекають, ми там будемо молотовно зупинятися, далі розвертаємося. По Пушкіна звертаємо на Євшина, від Євшина на Чорновола там зупиняємося біля церкви Святого Архістратига Михаїла Української греко-католицької і далі до Римо-католицького костела. Завершується велопробіг на церкві Пресвятої Богородиці житлового масиву Загілля.